Христос народився! Я зачитаю декілька місць Слова Божого. Перше, це буде книга «Буття», 24 розділ, 6 вірша. «І промовив до нього Авраам, стережися, щоб ти не вернув мого сина туди. Господь, що взяв мене з дому батька мого і з краю мого народження, і що промовляв був до мене, і що присягнув мені, кажучи, твоїм нащадкам я дам оцю землю». Ще одне місце Євангелія від Матвія, перший розділ, 17 вірша. «А всіх поколінь від Авраама аж до Давида 14 поколінь. Від Давида аж до Вавилонського переселення 14 поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14». Знаєте, брат, сестра, я коли цього разу перечитував Біблію, звернув увагу на отця віри, як говориться в Слові Божому, на Авраама. І знаєте, мене здивувало, ну, можливо, мабуть, єдина річ, якої боявся Авраам. Він боявся, щоб його син повернувся туди, звідки Господь його вивів. І коли настав час одруження сина, він взяв, покликав Єліазара, свого управителя його домом, він йому попросив, каже: «Пообіцяй мені, що ти не повернеш мого сина туди». І знаєте, брат, сестра, я так думаю, ну чому? Чому для Авраама так було важливо, щоб його син не повернувся ні в Ур Халдейський, ні в Харан? Йому дуже важливо було, щоб його син лишився там, на тій землі, яку Господь покликав Авраама, в тій обітованій землі. І знаєте, брат, сестра, я почав розуміти, чому Авраама називають отцем віри. Він розумів, що якщо його син повернеться знову туди, то та віра, якою жив весь час Авраам, вона буде просто втрачена. Розумієте, Авраам все своє життя присвятив тому, щоб послужити Господу. Він все своє життя присвятив тому, щоб повірити Богу і виконати те, що Господь йому сказав зробити. І він дуже мріяв, щоб його син залишився там. Він розумів, що колись прийде примиритель, колись прийде Христос, він прийде на ту землю, яку Господь пообіцяв Аврааму. І, браті і сестри, він не знав, скільки прийде, 100 років, 200, можливо 5, можливо 10, можливо 1000, можливо 1500 років прийде. Але, браті і сестри, він вірив, що на тій землі Господь буде прийнятий його нащадками, сам Ісус Христос. І для нього було так важливо, щоб його син лишився жити там. Але знаєте, браті і сестри, ми знаємо, що син його лишився, пам'ятаєте, вже Яков, він переселився в Єгипет і так далі. Ми знаємо, що історія йде, і я читаю, що поколінь всіх від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь, від переселення до Христа 14 поколінь. І знаєте, браті і сестри, скільки поколінь, стільки десятків, сотень і навіть більше тисячі років проходило. І люди, знаєте, хтось вірив, хтось не вірив із тих поколінь. Чи прийде Христос, чи не прийде. Але, браті і сестри, Господь, він пильнував своє слово. І ви знаєте, що коли вже осталося оце останнє покоління, це вже у нас 14 поколінь там, 14 там, 14 там. І, брат, сестри, і останні 14 покоління в останній трійці залишається, але воно живе в Назареті. І що, брат, сестри, робить? Як зробити так, щоб Ісус Христос народився в Вифлеємі Юдейським? І ви знаєте, Господь збуджує дух одного із управителів, і він каже, що кесар Август каже, треба зробити перепис населення. І всім потрібно йти у дом батьків своїх. І тут стається така ситуація, покірні законодавству Йосип і Марія, вони збираються, йдуть в Вифлеєм Юдейський. І, браті і сестри, тут Господь виконує свою обітницю, яку колись дав Аврааму, обітницю, яку колись дав Адаму і Єві, що прийде час, прийде той, хто переможе гріх. І, браті і сестри, Господь відпильнував своє слово, і він його виконав. Слава йому за це! І знаєте, браті і сестри, я сьогодні радію тим, що Господь не забув свої обітниці. І ви знаєте, сьогодні дивлюся я на нашу церкву, на нашу місцевість, браті і сестри. Ви знаєте, що так само, як ви, так і я, ми всі сильно переживаємо, щоб в нашій місцевості загорівся, знаєте,
той, можливо, якийсь Віфлеємський, не знаю, огонь, кажуть, чи, можливо, та зірка, знаєте, десь зійшла, чи, можливо, ангельські хори якісь прийшли, браті і сестри. Але я не знаю, як воно щоб сталося, але щоб спасіння отримали люди, які живуть навколо нас. Браті і сестри, ви про це мрієте, так? Ми всі про це думаємо, ми про це молимось. І знаєте, браті і сестри, Господь не один раз переселяв, ми знаємо, що трошки ми цікавились історією нашої церкви, переселяв в наші місцевість багато віруючих людей. Але знаєте, диявол всякими зусиллями своїми, всякими способами намагався знищити віру ту, яка була в них. І знаєте, ці люди повідступали від Господа. Хтось знову навертався, хтось знову відступав. Але, браті і сестри, церква сьогодні в нашій місцевості є. І слава нашому Богу за це. І знаєте, браті і сестри, можливо, ви сьогодні дивитесь і кажете, ну ж, що ще можна вірити? Браті і сестри, Авраам колись дуже давно повірив, що і він так просив, щоб син його не повертався туди назад. І сьогодні для кожного з нас це зібрання, браті і сестри, це ще один знак від Господа, що Господь свої обітниці виконає. І ви знаєте, він неодноразово обіцяв нашій церкві, неодноразово обіцяв тим братам і сестрам, які були перед нами. Але знаєте, браті і сестри, сьогодні в нашому серці має бути та віра, що Господь, навіть якщо, знаєте, щось станеться, Господь знайде якогось кесаря Августа, браті і сестри, він знайде якогось царя, він знайде що-небудь, знайде якусь причину для того, щоб зробити це велике діло своє в нашій місцевості, на Херсонщині. І, браті і сестри, ми сьогодні змолимося, сьогодні, завтра, можливо, післязавтра, будемо йти, будемо звіщати людям про цю євангельську звістку. Ви будете йти, браті і сестри. Але знаєте, як би хотілося, щоб ми всі йшли із вірою в своєму серці. І з тою вірою, яка була Авраама. І він вірив, що Господь не забуває свої слова. Господь не забуває свої обітниці. І знаєте, я сьогодні і вірю, і хочу вірити, що Господь через нашу працю, через наші дії, він зможе прославитись, браті і сестри. І ми ще побачимо багато людей, багато душ, спасених нашим Господом. І знаєте, на початку цього зібрання хотілося б, щоб ми з вами сьогодні помолились, браті і сестри. Кого сьогодні немає віри? Кого вона ослабла? Можливо, хтось скаже, що якось не так. Але знаєте, а я сьогодні ще більше, сьогодні перед зібранням так в машині сіли, говорили, що, знаєте, я так радий, що сьогодні тепла погода, браті і сестри. Були такі моменти, коли було мінус 15, а ми все одно йшли співати. А сьогодні плюсова температура. Як добре, браті і сестри. Ми сьогодні не змеремо з молоддю. Слава Богу за це. І хіба це не милість Господня? Милість Божа, браті і сестри. І хіба не вірити нашому Господу? Вірити. І знаєте, і хотілося, щоб всі молитви, ми з вами помолилися, просили, Господи, умнож у нас віру. Щоб ми, знаєте, якщо ми будемо мати ту віру, то наші всі дії, наші всі зусилля, вони будуть направлені на те, щоб, знаєте, не повернулись ми туди назад, не відступили від Господа, як просив Авраам цього Єліазара. Ви знаєте, браті і сестри, а можливо Господь якось зробить такі обставини, що навіть, знаєте, ніде не знайдеться місця у Віфлеємі, ніякій гостиниці. Але, знаєте, все було заповнене. І вже диявол так радів, ну думає, ну все, підуть в інше місце, в Єрусалим підуть народжувати Христа. Але ні, знаєте, знайшовся якийсь чоловік, каже, заходьте в мій хлів. Хоч тут знайдете місце. І все одно Христос народився в Віфлеємі Іудейським. І слава Богу нашому за це. Браті і сестри, Господь пильнує за своїми словами. І як добре, коли ми пам'ятаємо ті слова, за якими пильнує Господь. Хай нас Господь цьому благословить вірити, як вірив Авраам. Амінь. Помолимось.